Доброго дня, це програма Music Reverse. Сподіваюсь, для тих, хто слідкує за музичним життям Волині, не секрет, що днями до Луцька завітав музикант, бард, бандурист Віктор Пашник. Ми не змогли прогавити можливість завітати до нього на концерт та поспілкуватися з ним. Козак гуляє, шинкар каносі, шинкар питає, чом не єш, не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коря проп'єш, не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коря проп'єш. Козак сміється, шинкар каносить, шинкар моргає, замало єш. Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, мене проп'єш. Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, мене проп'єш. Тут до інтерв'ю, напевно, перше, що в автобіографії зацікавило, це що ви вихованці єдиної в Україні школи кобзарів Стрибицької на Київщині. Так. Скажіть трошки про саму ту школу, коротко для наших глядачів, можливо, яку специфіку з ваших спогадів. Школа заснована у 89-му році. Олесь Берник, Борис Олійник, Василь Литвин. І ще деякі люди відомі в Україні посприяли тому, щоб вона ще в радянські часи відкрилась. Ось я поступив туди у 95-му році. В серпні, 26 серпня я туди вступив, вже залишився в гуртожитку жити і вчився там 4 роки. В той час, коли я вчився, це була своєрідна комуна. Ми з хлопцями самі допомагали готувати їсти поварам, прибирали, звісно. Ми вирощували собі продукти, доставку оформляли, всяке у нас було. Багато хто з хлопців став бізнесменом, хтось актором, хтось в професійних музичних колективах в Україні співає. Але саме по кобзарству, напевно, тільки ви так пішли? Ні, пішло декілька хлопців. Хтось перейшов чисто на старосвітську бандуру чи кобзу, хтось став майстром відомим в Україні по виготовленню музичних інструментів, в першу чергу саме струнних, саме таких класично-українських кобзи, бандур, торбанів. До речі, ти читав, що десь перший досвід виступу для людей на вулиці з того періоду. Так. Така історія та цікава була. Так, пов'язана з грошима, з крадіжкою. Як в стадії не буває без поганої вівці. Так само, ми вже зараз з старшими хлопцями вже догадуємося і знаємо, хто там тоді у нас промишляв таким. А тоді думали одне на одного, в принципі, не дуже добре, але так, що вже є, то є. Тоді, згодом вже порівняти, страшно було виступати перед людьми, просто так от на вулиці виходити і виступати, гроші чи просто так? Десь, може, навіть стидно, тому що я тоді вважав, що це, по суті, жебрацтво. Зараз це як образ, це як стиль, це всесвітньо відомі музиканти є, вуличні люди, які на вулиці грають і співають. Ось. А тоді було стидно просто і треба було насправді заробити хоча б на дорогу. А зараз часто так доводиться виступати вуличним музикантом? Так. Разів 5 в рік, 2 рази, раз. Як виходить, все рівно сідає на вулиці грати. Але мотивація просто я хочу та і граю. Мотивація різна. В першу чергу це деколи навіть зустріти просто знайомих, яких я знаю в тому місті. Фінанси не помішають ніколи. В принципі, навіть ті гроші можна використовувати на доброчинність якусь. Це теж, коли Бог допоможе, і люди більш разом. Так. Можна комусь допомагати. Це не складне діло. Як часто доводиться вам вандрувати там, за межами України, по Україні? І чи вам це не заважає якомусь такому системному, розмірному життю? Чи не вибиває у вас життєвої колії ці мандри? Я їх просто люблю. Тому вибивати вони мене нічого не можуть. Я замучуюсь, я відсипаюсь вдома, але я без цього жити не можу. Раніше були мандри, більш такі дитячі, поїхати в ту саму Одесу, поспівати на Дерибасівській і там погуляти на морі. Потім був період часу, коли я багато їздив автостопом по Середній Азії, з друзями по Росії їздили, співали трошки по Європі. Потім вже з'явились гроші, а основний принцип автостопу – це маєш гроші – їдь за гроші. Не маєш грошей – їдь, просись до людей, люди тебе візьмуть. Тому з'явились гроші – швидше їздиш і
є можливість побачити інші країни. Є гарна віза європейська, можна їхати, співати. А як реагують запрошую на бандуру, інструмент, інші країни? Дуже добре. Дуже добре. Я не можу сказати, що я там супер якогось професійного рівня музикант, але в мене є плюс, що я співаю. І плюс я ще співаю пісні тих держав, куди я можу поїхати. Там, в Польщі, польською мовою, в Литві, литовською. Так, я можу вивчити, або на якомусь фестивалі в них побувавши, можу там якусь пісню легеньку, дитячу навіть. А їм все рівно, це вже для них, якби, на такий рівень поваги до їхнього народу, так, що ти там береш і співаєш їхню пісню. Наскільки зараз зросла, можливо, популярність чи увага до цього інструменту, до бандури і до бандуристів, власне? Бо я знаю, що раніше досить довгий час так вжалося. Ну, насміхались трошки. Так. Бандуристи, там, народні інструменти, а потім якийсь період, я зрозумів, для себе навіть дивлюся, там, в інтернетах щось слухаю, що більш популярні. Наскільки зараз? Не падає ці? Ні, не падає. Навпаки, піднімається. І в мене одна з задумок – створити приватну школу кобзарську. Це вже коли я, скажімо, що міг віддати людям, віддав, вже треба буде когось трошки навчити. І я думаю, що до того часу взагалі це буде дуже серйозний рівень. Думаєте, де сприйняття інструменту? В себе вдома на Батьківщині, у Снятинському районі Івано-Франківської області. Далі, продовжуючи тему популярності інструменту бандури, якось так, що спалахнула на телеканалах зірка Ярослава Джуся, так, який грає на бандурі, але різні сучасні мелодії. Угу. Як ви ставитесь до того, що власне цей інструмент використовується ще для такої форми? Чи це можливо трохи там псування традиції? Ні, прекрасно, хай грають хлопці. На цимбали ж грають різні композиції. Чому на бандурі не пограти? Тим більше звук прекрасний. У мене і товариш, який виключно співає тільки рок на бандурі. Народні пісні ніякі не співає. Я не знаю, чому він так робить. Він грає по підземних переходах в Києві, на професійній сцені, чи концертів його я не бачив. Але от він собі такий стиль життя взяв і все, він співає класику сучасного світового року. Ну, є люди, які пишуть свої пісні, то самий Василь Лютий, Живосил Лютий. Якщо знаєте, може, пісня «Мечарея» дуже відома. Ось, ну, люди гарні речі творять. Це не призводить, бо я десь таку критику теж знову ж таки читав, що от зараз бандура чи народні інструменти переходять, ганяються за модою. Це призводить до того, що ми забуваємо про от істинні традиції, мода, наскільки це правильно ганятися за модою. Ну, є в цьому істина, є правда. Так, я думаю, що це гонитва за своєрідною модою, але це залежить від внутрішніх людини. Людині закладено саме таке. Мені подобається більше співати під бандуру народні пісні. Але я розумію, що інструмент універсальний, інструмент в якійсь мірі сучасний, в якійсь мірі. Він має древні коріння, але це сучасна вже форма бандури і можливості там змінювати тональності. Ну, він зробився вже професійним. То чому не виконувати того самого Баха? Це красиво звучить. У моєму репертуарі досить багато пісень, але є, скажімо, пісень десь 60-70, які у мене є як такий пласт, який я можу використати. Я можу ним зіграти на концерті. Сталого концерту у мене не було ще жодного, і запланованого не було ще жодного. Мені подобається більше експромт. А від чого це йде? Як ви там вже на сцені орієнтуєтесь? Внутрішній помощ? Ну, в школі, скажімо, я вимушений підлаштовуватись під дітей. Якщо я буду їм співати тільки народні, задушевні пісні, дітям стане нецікаво. Тому я розумію, що їм треба заспівати десь дві веселих, одну серйозно, своїх там дві серйозних, одну якусь жартівливу. Так з дітьми я вже з їхніми душами працюю, з їхньою свідомістю і чутливістю. От. З людськими емоціями працювати трохи легше, але люди не так емоції свої виражають, дорослі. Тому тут треба тільки догадуватись або удивлятись просто в очі, ну, скажімо, перших рядів. Бо далі, коли ти можеш не побачити просто. Ну і старайся відчути, що треба. Або, скажімо, в своїй розмові я ж багато спілкуюсь. Я, по суті, артист розмовного жанру. Я дуже люблю... Те, що ми говорили, риторика і акторська мова. Так. Я люблю висловлювати свою думку, філософствувати, сміятись на концерті, веселити людей. Це... Ну, я б цього не можу. Якщо б мені заборонили зараз говорити на концерті, я б не зміг виступати. Все. Я б не зміг ці концерти робити. Я хіба щоб на вулиці просто співав, спілкувався з перехожими. Пісня написана одного чудового вечора, коли мої друзі
у нас тут в тій області пішли гуляти. Ну, гуляти за ручки. Я думаю, ну все, напевно, сім'я. Щось мені так захотілося. Сім'я, хата своя, діти, коти і велика пічка. Темно, ніч за вікном, темно, діти з котом спалять, бо мені разом добрий сном. Тиша, ніч за вікном, миша, кість під столом, нерви стали здавати, треба спати. Боже, ніч на дворі, може, мої дворі сниться добрий дракон і зелений слон. Хтось на лавці сидить, мріє, і зовсім не спить, ой, любові пора буде дітвора. Мені важливо, що я можу і маю можливість на їхні душі якось діяти по-доброму. Я маю можливість таким способом через ці концерти свої думки викладати. А наскільки, власне, теж музикант, ви, зокрема, можете собі заробити на життя музику, виключно музику? Чи це в Україні от граємо, чи із вашого досвіду? В Україні. Ну, на хліб з маслом вистачає, це я так вам можу коротко сказати. Я ніколи не задавався ціллю заробляти великі гроші. Я співав за кордоном на вулиці, там можна було заробити за годину те, що моя мама і за місяць не заробляє. Але я заробив собі, знаєш, що в мене на житло вистачає, на хліб вистачає. Все, я не ходив співати. Я міг гуляти по тих самих місцях, дивитись, спостерігати. Тут мені треба було, я йшов співав. Не треба, я не співав. У мене є мрії, пов'язані там з екожиттям. Я хочу, щоб мені в селі дали можливість створювати такий своєрідний екохутір, де я буду от і кобзарську школу організовувати, так, де я і лісосад посаджу, і виноградники хочу, і коні, і вівці. Ну, без волонтерів і без помічників я не обійдусь, і без надійних друзів, які будуть допомагати. Але проект в мене в голові, як це, дозрів уже, тепер треба його просто реалізовувати. Так. Дякую, мамо, за все. Дякую.
а тобі за себе. Програма «Музревер» завершується. Сподіваюсь, наша розмова була цікавою для вас, а музика, яку ви почули, побачили, була натхненою. Дивіться «Громадське Волинь», слухайте українське. До зустрічі!